та червона, хай згорить та корона, хай звучить українська пісня звіддаля. Будемо жити, руки будемо мити, буде з нами завжди фа-фа-ля-ля. Друзі мої, ще трохи ми знову поринемо у хвилі першого радіо держави Ізраїль. Я і Женя Барабаш, ми скучили за вами. Та й ви мене практично кожного дня запитуєте, коли знову буде виходити фа-фа-ля-ля. Так ось, інсайди говорить дуже скоро. А поки миємо руки, сидимо вдома, навіки ваш, Дмитро Гершензон і програма «Фа-фа-ля-ля».